У гаях Смоленських відбувся майстер-клас із малювання. Про особливість цього заходу розповість моя колега Дар'я Бутинська. Надія Свідувацька, автор мистецької школи, провела майстер-клас з малювання для дітей громадської організації «Спільнота взаємодопомоги «Просто неба» міста Броди». Ці вироби діти намагаються зараз продати, щоб вилучені кошти отримати на студію і для нужденних. А тут діти займаються тенісом. Цей тенісний стіл їм подарував американець Роберт Хай. Фонд Східної Європи з Німеччини подарував столи, і тут влітку проводяться заняття. Також художниця Надія розказала більше про уроки малювання, які проводить для діток. Приблизно до 10 дітей приходить. Це може бути 8, найменше 5. Ну, завжди є такі цікаві, що прийдуть, подивляться, можуть сказати, це не моє, і старших. Але от ті, що хочуть ходити, вони ходять. Як часто проходять заняття? Заняття проходять 2 рази в тиждень, це в понеділок і в четвер, на 17:30. Як давно, скільки це вже триває? Ви знаєте, ми почали зустрічатися навіть під час карантину, тому що дійсно не було куди себе подіяти. Дітям хотілося вийти з хати, десь побігти, футбола пограти, десь посидіти. І ми навіть під страхом думаємо, чи варто, а може нас тут зловлять, може штрафують, але чому ні, якщо сидіти в хаті неможливо. І ми розуміємо, що карантин – це ненормально, тут треба щось робити, треба малювати, треба співати, треба танцювати, але не сидіти. Дар'я Бутинська, Оксана Караїм, Андрій Грач, телеканал «Броди онлайн».